Селям алейкум, мир вам. А для того, щоб був мир, то потрібно мати мир у душі. І от дивлячись на Аліма Алієва, заступника генерального директора Українського інституту, і на те, як він схуд впродовж священного місяця Рамадан, я думаю, що він виконав усі потрібні вимоги, усе, що вважає за потрібне в цьому сенсі, і мир у душі у нього принаймні в цьому сенсі є. Але є чимало запитань все одно, тому що навіть на майці, на футболці Аліма Алієва написано «What we talk about when we talk about Crimea». І в цьому випуску Crimea Vox Live якраз і будемо вести мову про те, а про що ж ми говоримо, коли говоримо про Крим. Аліма Ага, коли ви говорите про Крим за кордоном, наскільки виникає відчуття, що для багатьох, а може й не для багатьох, це вже задавнена проблема, про яку воліють не згадувати, щоб не довелося її вирішувати? Салям алейкум, пан Андрію. Радий бачити і чути. Власне, за кордон це дуже широке поняття. Та й тут ми маємо говорити про різні середовища, про різні спільноти. Бо в деяких спільнотах, деякі спільноти для себе лише зараз відкривають Крим і кримських татар, наприклад. І це доволі цікавий процес, коли вони дізнаються про культуру, пізнають історію і розуміють краще, що відбувається в Україні і що відбувається, зокрема, на півострові. Є спільноти, де, очевидно, знають про порушення прав людини, але окрім того, знаєте, виникає така деколи не дуже ловка пауза, та не дуже зручна, і люди не знають, які наступні питання поставити, як дізнатись про те, що таке Крим насправді, і хто там живе. Тому, власне, одна з наших ролей, очевидно, про це говорити і про людей, які там живуть. Бо порушення прав людини – це важливий правозахисний трек. Але ми теж маємо говорити і про ідентичність, і маємо говорити про колективні політичні права кримських татар як корінного народу. Іноді, коли я розмовляю з Алієм Алієвим, я теж не знаю, яке наступне запитання поставити, бо він передбачає, вгадує, та ні, він знає, яке може бути наступне запитання, і вже на нього відповідає. Тим не менше, я поточню. От доводиться людям пояснювати, пояснювати з нуля, чи може навіть з від'ємної якоїсь величини. Так, очевидно, з від'ємної дуже часто, бо оцей російський наратив, що Крим – ісконна руська земля, він до сих пір існує, очевидно. І більше того, деколи він існує в головах наших сусідів, європейців та представників інших європейських країн. Але, очевидно, тому важливо, коли ми говоримо про Крим, давати історичний контекст. Тому я завжди говорю в середовищі кримських татар, що нам бракує істориків, нам бракує науковців, які через власне наукову думку можуть говорити про півострів і мають говорити про півострів. Те ж саме, що ми зараз намагаємось робити через мистецькі проекти, коли ми критично хочемо, щоб люди мали критичний погляд на півострів, і те, що вони знали і знають, ставили під сумнів і ставили питання, і ми разом би шукали відповідь також. Так, іноді європейцям доводиться пояснювати, в тому числі і тим, у кого є, такий собі, я це називаю, культ Кримської війни середини 19 століття. От я коли працював в Англії, то практично в кожній церкві, котра тоді існувала всередині 19 століття, там поховані люди, які загинули під Інкерманом, там під іншими, в інших битвах, які відбувалися на території Криму. І дуже багато про Крим там є. І, до речі, Балаклавські вулиці і так далі, і так далі. Але практично
жодного разу там не згадано про кримських татар, які ж жили тоді в Криму. Більше того, вони воювали і були спроби залучити їх масово до цієї війни. Як нам підходити до такого, що от зараз, можливо, уже і знають, і ви пояснюєте, що є кримські татари, і в міжнародних організаціях про це є, і є представники корінного народу України і корінних народів України, а історії все ж таки немає. Як зацікавити? В дуже різний спосіб. Очевидно, світ достатньо жорсткий, щоб постійно цікавитись історіями жертв, на жаль. Тому ми маємо зацікавлювати світ дуже глибокими і історичними процесами, які відбувались, і формуючими процесами не лише для України, а для європейського континенту, та які відбувалися на півострові, сучасною культурою. Це те, що приваблює, це те, що допомагає декодувати себе для інших, та і візію майбутнього. Очевидно, мені здається, що власне останнє це те, що додає цієї суб'єктності і для народу, і для країни в цілому. І розуміння, що Крим – це не лише територія, де є російські війська, і це питання небезпеки для всього Чорноморського регіону, а що Крим – це і територія, де живуть люди, які мають що точно привнести цьому світу. І мені здається, про це важливо говорити. В мене нещодавно була така неймовірно цікава розмова. Я говорив з людиною, і вона питала мене, якою ж мовою ми говоримо. І коли я пояснив походження і корені кримської мови, вона каже: слухайте, ви дійсно можете розуміти контексти тюркські, мусульманські, розуміти там наші європейські контексти, і це ж неймовірно цікаво. Це, власне, те, що цю додану цінність, яку дають, наприклад, кримські татари, я думаю, ми ще не до кінця це усвідомлюємо. Але направду, важливі голоси зараз законсервовані кримсько-татарські, та і вони знаходяться або в окупованому Криму, або от зараз в цьому періоді, коли важливо, очевидно, говорити всередину спільноти, це всередину кримської спільноти, але ще немає, або поки що немає, я так би переформулював би, цієї спроможності і можливості говорити назовні. Про культуру ще запитаю, а зараз вхоплюся за те, що сказав Алім Алієв, коли говорив про те, що Крим зараз – це військова база Росії, його деокупація – це, зокрема, стосується і безпеки інших країн Європи, я підкреслюю, інших країн Європи, бо коли кажуть, наш європейський контекст, він включає кримських татар як європейський народ, то деокупація шляхом військовим – це все ж таки елемент небезпеки. І отут виникає питання, як сполучити цей необхідний елемент небезпеки, себто війну, із забезпеченням погане, та із влаштуванням безпеки. Власне, коли ми говоримо про Крим і зараз навіть в процесах мирних перемовин, у мене ці розмови були в Нью-Йорку, де ми говорили про Крим з делегаціями різних держав в ООН, що виключення Криму з так званих мирних перемовин – це, власне, відкладення війни. Бо, очевидно, це для Росії буде сигнал, що зараз буде зніматися санкції, зараз буде полегшення російській економіці, що все одно все повернеться назад, і вони можуть фактично готувати наступні воєнні операції не лише
на території України, а на території інших європейських країн. Та це, я думаю, дуже чіткий меседж. А те, що Росія фактично готується і веде довгострокову війну, ми бачимо навіть в Криму, як вони мілітаризують дітей, та як вони намагаються з дітей перетворити на таких смиренного російського громадянина, який завтра має взяти зброю в руки та йти знову окуповувати свою ж батьківщину. Тобто це трошечки шизофренічно, очевидно, звучить, але, на жаль, люди, які живуть в окупації, вони живуть в такій реальності. Ну, про культуру і про співвідношення культур. Довший час українську культуру в світі сприймали через російську. Наскільки нам вдалося подолати цю тенденцію після 2022 року і наскільки зараз кримсько-татарську культуру сприймають через контекст української. Я наведу такий приклад, от відносно того, що уникаючи, хочучи позбутися колоніального минулого, ми можемо самі, того не усвідомлюючи, відтворювати приклади та колоніального ставлення. Я коли читаю, що Алі Майдамака характеризують як такий собі кримсько-татарський Робін Гуд, я думаю, а чому не написати такий собі кримсько-татарський Устим Кармалюк? Але потім ловлю себе на думці, та це ж практично те саме, що ти порівнюєш діяча одного народу з діячем свого народу і в такий спосіб, наче свого ставиш вище за нього. Наскільки присутній або відсутній комплекс старшого брата серед українців відносно кримських татар? І уже ж продовжу, наскільки є комплекс меншого брата у кримських татар відносно українців? Ну, власне, людям ця, знаєте, хиба спрощувати і порівнювати, таким чином собі пояснювати культури інших, це хиба є, я думаю, в будь-яких народів. Та? Таким чином це в масовій свідомості так формуються, зрештою, стереотипи і міфи. Але кримська татарська культура, вона не є повною мірою, очевидно, частиною української культури. Навіть в Україні її сприймають геть інакше. Я багато працюю із кураторами, із митцями, з українськими, і я розумію, що рівень заглиблення і рівень розуміння, він деколи не такий, який би там я б очікував би, очевидно, через те, що є кілька імен кримської культури, яких знають, але, на жаль, ті, які довший час створювали або творять культуру безпосередньо в Криму, про них практично не знають. І я, власне, от ми наступного тижня в Варшаві відкриємо виставку сучасного мистецтва, про що ми говоримо, коли ми говоримо про Крим, яку я співкурую разом з Оксаною Довгополовою і Катериною Семенюк. А це ж те саме, що у вас на майці написано. Саме так, саме так. І це буде перша міжнародна виставка сучасного мистецтва про Крим, де ми зібрали українських та кримсько-татарських художників, які рефлексують кожен та кожна на дуже різні, деколи дуже складні теми, пов'язані з Кримом, з ідентичністю, з його майбутнім. І, власне, мені б хотілося б, аби ми, як кримські татари, по-перше, більше могли спроможності говорити про себе в глобальних контекстах, очевидно. Але також хотів би, щоб ми мали менше комплексів і менше цього, знаєте, комплексу меншовартості. Вибачте за тавтологію. Бо ми часто, нам здається, що наше мистецтво, наша культура, наша мова, вона потрібна в кращому випадку лише нам самим. Але
Я бачу, наприклад, по текстах Кримського інжиру, які ми вже переклали англійською мовою, що і бачу, скільки різних схвальних відгуків надходить. Я розумію, що в нас дуже багато роботи над цим, щоб про себе говорити зі світом. Алім Ага, якщо ви перекладете ще й французькою, німецькою, іспанською, то схвальних відгуків буде набагато більше. І це те, що я завжди кажу, не треба обмежуватися англійською, уявляти, що довкола неї світ крутиться. Я хотів про це сказати. Іспанська, та, якою говорять, власне, майже третина нашої півкулі, чверть, вибачте. І так, і багато інших мов. Очевидно, це не лише англійська має бути. Деякі тексти були навіть японською свій час перекладені, але це тільки шлях, який ми йдемо. Те ж саме стосується кримської історії Криму. І ще в нас багато роботи, аби українці сприймали як і інтегральну частину історії України. Я бачу, що до сих пір історія, наприклад, Кримського ханства – це екзотизована історія, дуже зовнішня тих, хто нападав, вбивав, гвалтував українців, умовно кажучи. Ці стереотипи ще існують. Ми маємо, очевидно, критично дивитись на свою історію, але ми маємо говорити про неї нарешті. У соцмережах часто показують Крим як край, де все ніби нормально, фестивалі, конкурси, концерти, нові шляхи, відкриті мечеті. І тоді люди питають, а від чого їх визволяти? Як на таке відповідати? Я думаю, що цю картинку бачать люди, які достатньо глибоко в кримському контексті. І я розумію, що сьогодні кримсько-татарська ідентичність – це форма нашої оборони. І її збереження на півострові, я вважаю, що це критичний елемент. Те, що роблять незалежні ініціативи, які не беруть російських грошей з кримською культурою, я це лише підтримую. І я вважаю, що це правильний шлях. Бо інакше завтра нас буде набагато легше смільовувати. Ті, хто сьогодні розповідає, як треба жити в окупації, я підозрюю, що вони і дня там не прожили. Але я бачу, як багато людей, наших співвітчизників в окупації, бережуть свою гідність і свою свободу. І це для мене найголовніше. Що завтра, коли ми будемо повертатись до Криму, ми не будемо повертатись як варяги, я дуже сподіваюся на це, а що ми будемо повертатись до наших людей. Зараз дедалі більше ведуть мову про молодь з окупованих територій, люди, яким вдається виїхати в Україну на вільну територію, яким допомагають це зробити. Але молоді люди розповідають, що змушені боротись не тільки за виїзд, а й за в'їзд в Україну. Документи, вступ до вищих навчальних закладів, за можливість тут залишитись. От ви, як засновник Кримсоц, людина, яка бореться за права кримчан, почала одразу після окупації. Як цю проблему оцінюєте і якою бачите її рішення? Пане Андрію, я вважаю, що тут історія в тому, що ми теж не зробили частину своєї домашньої роботи. В нас станом на сьогодні немає центрального органу влади, який би системно відповідав би на питання окупованих територій. І я тут, очевидно, говорю не лише про Крим, я говорю і про окуповані території Донецької, Луганської областей, і новоокуповані території з 22-го року. І це питання, починаючи від освіти, доступу до освіти, системи охорони здоров'я, соціальних послуг, закінчуючи баченням майбутнього. Бо сьогодні я бачу в дискусії багато в Україні щодо того, що ми йдемо в демографічну кризу. Та ми фактично війшли в неї. Але і навіть деколи чую різні аргументи, звідки потрібно привозити після війни людей, щоб відбудовувати і так далі.
Але мені здається, що ми в першу чергу маємо думати про наших людей, які живуть в окупації, як їх реінтегровувати, як їх точно включати в процеси після війни. Так? Хоча питання, скільки ще буде тривати війна, я думаю, у нас всіх ще відкрито. Дуже сильно. А що одне найпотрібніше світ має зрозуміти про Крим до кінця цього 2026 року, щоб ми не зустріли 13-й рік окупації у тому ж самому становищі? Це точно, я думаю, має бути або окреме міністерство, або окрема агенція, як центрального органу влади, які має цим займатися. Бо це і питання кримської мови, це питання, очевидно, і культури, і статусу представницьких органів кримських татар, і купа і міжнародної адвокації. Є правда, в нас є Кримська платформа, є в Міністерстві закордонних справ України департаменти, які, наприклад, займаються міжнародною адвокацією, є окремі інституції, які займаються темою Криму. Але загальна єдина стратегія має бути, власне, в органа влади, одного, до якого потім ми маємо ставити правильні питання, і з якими ми маємо цю всю річ, як громадянське суспільство, як експертне середовище, вибудовувати разом. Я гадаю, що таким людям, як Алім Алієв, і тим, хто працює поруч, разом з ним нескладно так дуже поставити правильне питання. От домогтися правильних відповідей і разом забезпечити правильні рішення – це вже наступний крок. Дуже дякую за участь у програмі Crimea Vox Live. На все добре і будемо знати, про що ж ми ведемо мову, коли розповідаємо про Крим.